Всім привіт! Мене звати Оксана і я стажер департаменту комунікації Національного банку України. Моє навчання в університеті закінчилось 3 роки тому, але, незважаючи на це, я отримала можливість пройти стажування в НБУ. Національний банк відкриває двері для всіх тих, хто прагне нових знань, нового досвіду, самореалізації, саморозвитку, навіть якщо ви вже давно не студент вищого навчального закладу. Мені випала чудова нагода пройти стажування в стінах Національного банку України, що виразилися в плідній співпраці з юридичним департаментом. Національний банк України – це чудовий трамплін для вдалого застосування своїх професійних якостей та реалізації власних спортивних, інтелектуальних та творчих амбіцій. Національний банк України дозволяє вдало поєднувати роботу та власні захоплення. Так, разом з колегами ми формуємо баскетбольну збірну Центробанку. Випробуємо неоднократно власні інтелектуальні здібності за грою «Щоди коли» та практикуємо екстремальний тімбілдинг. Я працюю в НБУ більше 2 років і бачу широке поле для власного розвитку, так і для оптимізації процесів НБУ. НБУ відкритий для людей, які бажають навчатися, розвиватися та змінюватися. Завдяки стажуванню я отримала можливість працювати в Національному банку України. Я приємно вражена, що колектив Національного банку є дружнім, активним та свідомим. Так ми разом з колегами брали участь у багатьох івентах. Національний банк України був для мене справжньою терра інкогніта, розташованою в урядовому кварталі на вулиці Інститутській. Я дізнавався про його діяльність лише з новин. Але 2 місяці, які я провів по його стінах під час свого стажування, дозволили мені дізнатися багато чого цікавого про його діяльність. Скажу від себе, що Національний банк України – це прогресивна установа, у якій працюють люди різного віку. Об'єднаний досвід цього колективу має відповідальне завдання з підтримки життєдіяльності українського суспільства і віддало його виконання. Стажування у Національному банку дає мені не тільки необхідний досвід у аналіз даних, а й допомогу і підтримку у моєму навчанні. Зараз я разом з моїм науковим керівником займаюся розробкою моделі для оцінки ймовірності дефолту маленьких та середніх підприємств України. Національний банк – це одне з перших місць в Україні, де почали масштабно використовувати методи математичного моделювання у великих проєктах. У Національному банку дуже високі стандарти та вимоги до усіх його працівників, тому це ідеальне місце для початку кар'єри студентів та випускників. Але чому саме НБУ? Насправді тут неймовірна атмосфера. І ти потрапляєш у середовище людей, які хочуть досконалюватися, робити свою країну, робити НБУ кращим та новітнішим. І тому я 100% рада, що була тут на стажуванні. Join NBU!